Відповідно, на одній з останніх сесій ми прийняли рішення і затвердили програму розвитку велоінфраструктури, в якій передбачено за 4 роки побудувати 76 кілометрів велодоріжок. Окрім того, разом з Інститутом розвитку міста ми зараз подали проєкт до Ради Європи на 800 майже тисяч євро по облаштуванню велодоріжки по вулиці Європейській і таким чином зробити, дати можливість європейську забезпечити пересування велосипедом по проїжджій частині. Які працівники висвітку будуть кончені для них це питання? Наприклад, інспекція по контролю за благоустроєм або архітектура. Та ж прес-служба, вони мають можливість на велосипеді, є замок, залишити його на велосипеді, безпечно місці. Є шолом для безпечного пересування, є жилет для того, щоб виділити на велосипеді стандарти. Всі ті, хто пересувається містом, і в кого є необхідність для швидкого пересування, будуть мати можливість. В робочих цілях. В робочих цілях. Тобто попит буде, так? Да? Ну, ми... Не будуть вони стояти? Дивіться, перед тим, як закупляти велосипеди, ми звернулися до всіх управлінь відділів з проханням надати нам пропозиції. Пропозиції ми отримали, якщо не помиляюсь, десь на 45 чи 50 велосипедів. Зараз ми закупили 12. Частину з яких ми віддамо на інспекцію. Зараз у нас є потреба в рятувально-водолазній службі. Вони просять два велосипеди, 4 чи 5 велосипедів віддамо на інспекцію по благоустрою. Залишимо собі 4-5 штуки. Ну, протестуємо взагалі, як цей процес піде. Вони, скажімо так, не вбиваємо, вони будуть служити досить довго. От, і більш-менш адаптовані так для нашої інфраструктури. Зокрема, ще одна мета закупівлі цих велосипедів була те, що неможливо будувати велосипедну інфраструктуру, коли ті, хто її будують, не користуються велосипедами. Так? А саме закупівля саме цих велосипедів, вони дозволяються ж таки більш активно використовувати співробітникам Полтавської міської ради, від кого залежить безпосередньо так, велосипедна інфраструктура, використовувати ці велосипеди і рухатись по нашим містам, по нашому місту, бачити, де які є проблемні ділянки, чи добре зроблена вже наявна велосипедна інфраструктура, протести, ну, відчути її на собі. Але також ними дійсно користувалися. Ну, це головна мета цього, щоб вони тут не стояли, а безпосередньо користувалися. Це ваше проєкт? Це взагалі ідея робочої групи. Закупити службові велосипеди для потреб, для службових потреб співробітників Полтавської міської ради. А цей досвід впроваджується вже в інших містах. Це, зокрема, в Вінниці, які вже більше 40 велосипедів закуплено. Це в Івано-Франківську досить велика кількість велосипедів закуплена саме для співробітників Полтавської міської ради. Ну, їхньої міської ради. Міської ради, так. Так.